Вітання, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. І в сьогоднішній передачі я хотів би розповісти про те, як завантажувати відео на YouTube. Розповісти це доступною мовою, щоб могли зрозуміти навіть ті люди, які мають мало справи з комп'ютером. Отже, для того, щоб завантажити відео на YouTube, потрібно створити свій аккаунт, так? Створити свою сторінку на YouTube. Але спершу нам потрібно створити електронну пошту. Електронна пошта створюється на сторінці Gmail, і зараз я про це розкажу. Але спершу для того, щоб нам щось завантажити, нам потрібно щось зняти і гарно його зробити. Отже, коли ви вже зняли відеоролик, треба перенести його на комп'ютер, а потім зробити редагування цього роліку, щоб воно менш-більш виглядало гарно, щоб не було зайвих якихось кадрів, зайвих звуків. Для початкового найпростішого рівня я рекомендую програму Camtasia. Це є відеоредактор. Ось так він виглядає. Бачите, Camtasia пишеться. Camtasia Studio, Camtasia. Отже, для цього нам треба знайти перенесений файл на комп'ютер. Що на комп'ютер? Ну, для прикладу, візьмемо вже відредаговане моє відео. Відео береться і просто перетягується сюди. Якщо кадр вам зайвий, наприклад, хочете почати ось з цього кадра, то дуже просто перетягуєте ось сюди і ставите на місце. Так само і в кінці. Щоб додати інше відео, так само беремо, завантажуємо інше відео і ставимо сюди. Щоб зробити перехід, ну, тобто, щоб якось ці два відео сполучалися, щоб не так різко з неба переходило, то беремо Transition, і тут є різного роду. Наприклад, кубіком буде перегортатися зараз. Так, і тут багато переходів. Я не буду зупинятися довго на цій програмі, тому що це займе дуже багато часу і відволіче нас від головної нашої теми. Лише покажу, як, скажімо, поставити звук. Ось, щоб звук зменшити тут, робимо ось так. А якщо щоб поставити іншу музику, то йдемо, відкриваємо просто музичний файл. Ставимо її сюди. І тепер в нас вже буде. Щоб музика стрімко не починалася, ставиться такий fade-in. Бачите, тут вже воно буде м'якше починатися. Скасуємо його сюди. Щоб тут не закінчувалося стрімко, ми робимо fade out.
ключі поставимо. Ну, це теж велика тема. Якщо вас цікавить більше про цю програму, напишіть в коментарях, і я зроблю окрему передачу. Але головне, от зробили ви цей проєкт, так, і його треба зберегти якось. Натискаєте Produce and Share. І дуже багато в нас буде тут всяких форматів. Переважно я користуюся ось в залежності від якості MP4, тому що досить гарна якість і досить маленький розмір. Ну, якщо у вас камера дозволяє, звісно, вам найкраще робити у найбільшому розширенні, так само, так як 1080, 720. Що це значить? Ну, якщо у вас камера гарно, ну, дотримується цієї якості, то ви, якщо так само виведете цей файл, то так само гарно буде показувати на телевізорі, ну, великих телевізорах. Але якщо у вас якість, наприклад, це 480, ви робите цією, то це нічого не дасть. Ну, отже, в середньому це цей формат. Далі ви вибираєте папку, яку папку це зберегти. Ось тут можна зберегти, там, наприклад, моєму відео, нажимаєте перше відео. Можна, звичайно, так само вводити українською, але не завжди на інших комп'ютерах воно може прочитати. Знаєте, якщо інший комп'ютер, скажімо, вам привезли з Німеччини, а в нього немає кирилівського шрифту українського, то може бути значки. Тому я стараюся латинкою переважно. Зберегти, а потім готово. І в нас буде вже така табличка. Це значить, що наше відео вже формується. Зараз я відміню. І ось, є вже в нас готовий файл. Але куди його завантажити? Можна вантажити на контакти, фейсбуки і так далі, але переважно сервісом це є YouTube, найпопулярнішим сервісом. І так, як відкрити? Тепер інше питання, як відкрити аккаунт на YouTube? Треба зайти на сторінку. Буду користуватися найпростішим цим оглядачем інтернету, який в кожного є, це Internet Explorer. Так, ну, можу показувати на Mozilla Google Chrome, але може когось не буде, тому я кажу, я роблю передачу, щоб могли зрозуміти навіть початківці. Отже, відкрили Explorer. І нам тепер треба перейти на сторінку Google. Так, перейти на Gmail. Так, добре, зайдемо тут. Щоб простіше, просто введіть ось mail.google.com. Тут нам треба створити обліковий запис. Натискаємо створити обліковий запис. Так. І вводите, хочете своє, хочете не своє, як вам простіше. Ну, створю. Для вас я створю сторінку. Деймер. І вигадуємо собі імейл. Можете зразу заздалегідь продумати, який імейл хочете.
наприклад, це є моя улюблена пісенька Сара від Елевейті. Тут напишемо, можете наперед придумати собі Сара 2020. Так, створюємо пароль. Ха, хто би міг подумати, це ім'я вже використовується, це то. Так, цього немає точно. Володимир і Сара. Це трохи звучить цікаво. Ну, нехай, нехай добре. Так, вводите день народження. Ну, давайте ведемо 27.02. Сьогоднішній. Ну, звісно, краще вам вводити справжній свій. Так, і тут просить нас довести, що ви людина, а не робот. Тобто довести треба нові. Можете перечитати загальні положення до умови політику. Треба ввести мій номер телефону. Хочу дзвонити, не дуже тішитися, тому що я чужі номери не беру. Вважаю, що це досить непристойно телефонувати людям, не представившись. Може бути якісь правила. Ані беруть. Ой, я тобі дзвонив, а ти чого трубку не брав? Кажу, звідки ти мені? Та мені дали. Ну це ж це в мене не на стопах написано на телефон. Взагалі це не культура. Так, дупи отряд. Що людина не займається якимось бізнесом, не клеїть оголошення, то чому їй повинен хтось телефонувати? Так. Вводимо код. Отже, вітаємо. Ваша нова електронна адреса Володимир і Сара. Gmail.com. Тепер дивіться, коли ви вже це ви створили електронну адресу, але маючи вже електронну адресу, ви маєте також сервіс як YouTube. Багато кілька сервісів завантаження, скажімо, є Google Диск, завантаження ваших файлів, які не поміщаються просто в пошті. Ну,
Зробимо ще десь про це передачу, але давайте дійсно не будемо відволікатися від головного. Бачите, треба краще користуватися Google Chrome або Firefox. Простіше Google Chrome. Але беремо і далі заходимо ось на свій канал. Так, що там у нас є? Натискаючи перед канал, ви приймаєте умови використання YouTube, переглядайте і тепер створюємо канал. Все, вітаю вас. Ми вже на 70% виконали сьогоднішнє завдання. Отже, момент істини. Тепер ми завантажуємо відео. Це, власне, мабуть, через те, що ось Google, цей Internet Explorer, він не підтримує, йому потрібно оновити. Тому я вам покажу на своєму вже готовому аккаунті. Або так, давайте перейдемо вже на мій готовий аккаунт. У мене 6 каналів, відповідно кожної тематики, тому що от завжди краще робити канал, який відповідає одній тематиці, тому тоді буде більше підписчиків і буде відвідувачів. Отже, коли ви відкрили свій YouTube канал, вам треба знайти кнопку «Завантажити» і вибрати файл. Вибираємо файл. Так, візьмемо якийсь такий файл, який вже не був у мене. Ось, скажімо це. Якщо ви думаєте, що коли ви натиснете кнопку «Готово», ви дуже помиляєтеся, тому що потрібно ще зробити купу роботи, такої як підписати ваш файл. Тому що відповідно від того, як ви підпишете, ваше відео знайдуть або не знайдуть, тому що кожного дня на YouTube завантажуються мільйони файлів, і їх дуже важко потім знайти, і саме YouTube може і не розрізнити, або просто не поставити у топ у переглядів вашого відео. І може бути навіть таке, що у вас дуже неймовірно гарне відео, метеорит, а ви не підпишете нормально і просто-напросто не побачить. Це так якби, в великому супермаркеті, де є багато молочних продуктів, ви приносите, скажімо, справжнє здорове молоко і ставите у пластиковому пакеті. І людина, ще чи візьме якийсь розфарбований пакет з молоком чи вже відомою маркою, вам треба якось його підписати, щоб от людина його могла знайти і відкрити, подивитися. Тут підписуємо, так, наприклад, екологічна. Підписувати тут вже можете українською. Екологічна проблема. Опис. Опис треба зробити якомога більше. Так, робити опис якомога більшим. І основне це ввести теги. Що таке теги? Це ключові слова. Отут в мене вже є готові теги. Це музичний канал.
Ви дописуєте, наприклад, екологічна проблема. Це те, щоб люди у системі пошуку могли вибити ці ваші слова. Далі. Чи загальнодоступне для всіх? Чи за розкладом? І в нас тут додаткові налаштування. Що це значить? Ви повинні вести тут музику категорії. Фільми, анімація, спорт, комп'ютерні ігри, розваги, науки, технології і так далі. Місце зйомки. Знаходити коло мисточки. Коло. Гейм. Вводите мову. Українська і дата запису. Якщо ви просто працюєте, хочете завантажити відео для своїх друзів, то ви спочатку не повинні, можете і не робити цю таку велику роботу. Просто вже далі, якщо ви захочете свої відео монетизувати, тобто отримувати від них доходи, то потрібно досить серйозно ставитися до цього. Поки в нас завантажується, я хочу сказати ще один момент. Це момент обкладинки, тому що це теж дуже важливо і це теж займає час, щоб його зробити. Так? Адже якщо ви будете бачити яскраву обкладинку, то людина швидше подивиться саме ваше відео. Так, обкладинку завжди цей YouTube він показує варіанти обкладинки. От якщо введемо менеджер відео, то вже коли ви можете подивитися. То виб'є такі три картинки, але я завжди стараюся зробити щось своє. Для цього ви можете скористатися графічним редактором. Є дуже велика кількість, але переважно користуються Photoshop. Це теж дуже велика тема Photoshop, але я зроблю вам такий коротенький екскурс. Просто створюєте новий файл. Або просто відкриваєте файл. Забираю мою собачку. І вносите, робите текст. Зробили текст і треба його зберегти. Основне в плані YouTube файл не повинен перевищувати 2 мегабайт. Вас буде питати, якого розміру зробити цей файл. І це цілих 5. Він не завантажиться. Будемо 1 мегабайт, щоб не зовсім мало і щоб добре на телевізор воно відображалося. Після цього коробка. О, користувацький ескіз. Вводимо цей файл. І він завантажується. Так, завантажився. І коли дійде ось ця обробка,
це вже буде значити, що все, ми це втрутили. Ми вже завантажили свій файл, і тепер, коли ми хочемо показати своїм друзям цей файл, нам треба ось, якщо ми відкриємо. Вже наше відео. Воно ще трошки завантажується, щоб не втратити ваш час. Я покажу на попередньому відео. Копіюєте цю ссилочку і відправляєте своїм друзям. Ну, просто і вже у вас утворюється відео. Отже, ми навчилися, як редагувати відео, як створювати цей свій рахунок, свій аккаунт на Google, на YouTube, і навчилися завантажувати і підписувати. Знову ж таки наголошую, що я говорив простою мовою, щоб могли всі зрозуміти, і дуже просто в загальних рисах пояснював. Якщо вас цікавить конкретно, наприклад, підписувати, як правильно підписувати свої відео, як шукати ключові слова, чи як редагувати відео от, в програмі, відеоредакторі, які формати, як наприклад, робити ззаді таку картинку. Тоді вашого відео, може, завжди закінчується, і там бачили, мабуть, у фільмах, цих кліпах, коли ви вже відео бачите. Отже, запитуйте, пишіть і дякую вам за увагу. Не забудьте підписатися.